Якщо повернутися у березень 2020 року, то я би собі не давав жодних порад. Я взагалі, незважаючи на всю захопливість подорожі в часі, притримуюсь тієї думки, що якщо би в той час прийшов такий я, знаєте, і навіть прийняв би це, і мені сказав, що треба було зробити, або що не зробити, щоб не відчувати там тої тривоги, засмучення або ще щось, я би її ще більше очікував. Я би очікував спеціально цих ситуацій, і це би мене виснажувало. Тому жодних рекомендацій я би собі точно не давав, повернувшись в майбутнє. Випив би каву, хіба що. Ну, мабуть, найважче мені вдавалося під час цього року, особливо в навчальній діяльності, це дивитися на те, як студенти онлайн не дивляться на мене. Що я маю на увазі? Тобто я точно знаю, що вони сидять перед комп'ютерами в екранах, але я їх не бачу. Дуже часто опинилася ситуація, коли переді мною 20-25 іконок з написами прізвищ, фотокартками людей, які посміхаються, але я не бачу людей. І, мабуть, оце відчуття того, що там хтось є, хтось за мною спостерігає, але я при цьому не бачу їх, мене це виснажило. І ось цей момент, да, мабуть, один з найбільших викликів, який до сих пір мені не вдається подолати. Я все розумію, я приймаю, я багато чого толерую, багато в чому встановлю якісь межі, да, як викладач. Але в той же час саме оце відчуття, що за тобою спостерігають тишком, воно створює так, свій тягар. І це певний виклик, яким нам доводиться приймати і жити.